У Верховній Раді України створили міжфракційне об'єднання «Кримська платформа». Про це під час пленарного засідання повідомив спікер парламенту Дмитро Разумков. Співголови об'єднання – 5 народних депутатів. Від фракції «Європейська солідарність» – лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Від фракції «Голос» – делегат Курултаю кримсько-татарського народу Рустем Умєров, а також народні депутати від «Слуги народу» Єлізавета Ясько та Вадим Галайчук. Нагадаємо, у листопаді в ефірі телеканалу АТР народний депутат Рустем Умєров заявив, що міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» буде спрямоване на те, аби залучити народних депутатів до роботи платформи з деокупації півострова. Milletvekilleri arasında birkaç husustan mühim. Ця платформа дуже важлива для народних депутатів. В першу чергу, якщо треба буде ввести необхідні зміни в Конституції або ухвалити тріаду законів, важливих для кримських татар. Говорячи з представниками фракцій або міжфракційного об'єднання, ми можемо залучитися підтримкою народних депутатів. Ми повинні пояснювати значення Кримської платформи своїм партнерам. Можна пояснювати на рівні президентів, міністрів, або народних депутатів. Моя мета – нехай про цю проблему знають в парламенті Франції, Меджлісі Туреччини, Конгресі та Сенаті США. Тому що в підсумку депутати тих парламентів зможуть звернутися до своїх урядів з Кримською платформою. Bir ricada bulunabilirler.